друзі, я представляю Київський національний університет культури і мистецтва, кафедра фольклористики, народного пісенного та хорового мистецтва. Я завідую секцію фольклористики і керую вже 23 роки фольклорним ансамблем «Кралиця», який їздить в фольклорні експедиції, студенти їздять, записують. Ми багато гастролюємо, багато записуємо, багато маємо матеріалу різного. Випустили, вже штук 10 компактних дисків. Студенти міняються, і в мене переді мною стоїть таке, тобто перед нашими викладачами, переді мною таке завдання, щоб навчити дітей співати. Тому що в основному приходять діти без музичної освіти. У нас немає, є така можливість приймати на секцію фольклору без музичної освіти. Тобто базові там культосвітнє училище або музучилище. Це не принципово. Головне, щоб могли співати, хоча б трошечки інтонувати, любили цю справу. Це головне. Якщо будуть любити, тоді можна з ними щось робити. Можна щось ліпити, виліплювати. Я завжди шкодую мені, коли приходить 4 роки, як сказати, такого нашого творчої роботи, 4 роки проходить і розстається. Надзвичайно, це дуже велика для мене психологічна травма, тому що вже звикаєш до них, вони співають, і потім йдуть, десь собі роблять. От Олексій, він не представив, що він з Київського національного університету. Я не вправився ще. Так. Він також навчається у мене, якраз на нашій секції, він не представився, просто завжди скромно, він говорить, що десь він учиться. А так він в нас навчається, так що це він з нашого університету. Я, щоб довго не говорити, бо мені тут сказали обмежений ліміт, ми ще зустрінемось і ще з вами поговоримо, поспіваємо, якщо хочете. А зараз хочу просто наголосити на тому, що тут в основному студенти, в нас на секції 40 чоловік, від першого до п'ятого курсу, 40 чоловік навчається, ну сюди приїхали, плюс-мінус 15, 14, десь так, десь під'їду ще також. Співаємо в основному, бо репертуар почався, колектив із репертуару базувався на Житомирщині, тому що я сам в Житомирській області. Наголошу також, мати мене українка, а батько старовір, русський старовір. Так що це у нас в репертуарі як і російські пісні, села, російські пилипи старовірів, так і українські пісні. Це в основному базувалося на Житомирщині. Потім студенти приходять, готують різні програми, коли здають державний іспит, вони готують різні програми свого регіону, тому що тут представлено всі регіони. Харків, Вінниця, Дніпропетровськ, Полтава, Анапа, Росія, Київ, Рівне, Чернігів, Черкаси, Київ, Черкаси, Волинь. Я думаю, зараз осінь, весільна пора, я думаю, що треба було заспівати весільну пісню. Давайте. Пилетів, давай. Ну давайте, Анапа, давайте починати. Вона ближче сюди, тобто нижче.
по карті туди до Полтавщини. Заспівала Юрія Юріна, я вже казав, Краснодарський край, Росія, другий курс. У мене вже двоє від вас. Вже цього року також перша курсниця поступила. Я ще раз наголошую, в мене головне завдання – навчити дітей співати. Привити любов до пісні. Зараз попробуємо також чернігівську пісню. Це поліська туди під Білорусь. Там діалект трошечки інший випливала у тіня. Студентка другого курсу Тіщенко Анна. Випливало я. Чернігівщина, це випускниця, можна там стоять якраз бачу. Випускниця Аліна Князікевич, вона зараз старший науковий співробітник з Київського, тобто музею архітектури та побуту у місті село Перегова. Тобто, якщо ви чули такий музей, то вона там якраз зараз працює. Пісня лірична над моєю хатиною. Над моєю хатиною чорна хмара стала, чорна хмара стала, що є на мене вже мало.
часок, да ляжемо спати, Лена, Лена кровати, да розкажу я того пісню. Клієнтів, які до нас хочуть вступати. Будь ласка, вокал просимо.